Тут кого, де моя хата тепер стоїть, то було збите тими катюшами, раз по раз було збите. То якраз було жнивато, були ті копійки збіжжя на полі. А вас десь вакували в інше село? У нас були два німці на квартирі, ніби квартирували, і сказали, він прийшов німець і сказав татові, каже, бери корову і век утікай, бо будуть гонити наперед себе, ніби того. І мене відправили з корову, ніби у поле. А самі спакувалися і їхали на село. То ми за річнім були, а то під берегом сиділи, ніби дощі почали падати, свіча прибула, і бо під ноги нам вода йшла, то били з тої гори, били сюди. На журавно, то ввечері, як стемніло, то як ті катуші червоні летіли, одна за другу, ми діти дивилися на то, то страшно було дуже.